На час гастролей Леді Гага оселилася в розкішному готелі. Звісно ж, разом із собою зірка прихопила кілька десятків концертних костюмів, які через брак часу недбало розкидала в номері. Коли ж виконавиця вирушила на обід до її кімнати, постукав працівник готелю. Після того, як ніхто не відчинив, прибиральник скористався запасним ключем. Опинившись усередині, хлопець заціпанів. Навколо були розкидані яскраві перуки, авангардні капелюхи, сукні та чоботи на підборах. Наче навіжений, юнак почав приміряти одяг, взуття та аксесуари. Аж тут двері відчинилися, і до кімнати війшла Леді Гага. Ошелешена співачка ледве втрималася від сміху. Цю зустріч королева монстрів миттю зафіксувала на фото та виклала його в інтернет. А замість того, щоб сварити шанувальника, оправила перуку, обрала інший капелюх, змінила кілька деталей та почала навчати його ходити на височенних підборах. Отямившись, працівник готелю передягнувся в уніформу, подякував співачці за те, що не поскаржилася керівництву, та пустився на втеки.